Скасування плати за ряд послуг при веденні державного реєстру земель – це крок назустріч людям, кажуть у головному управлінні Держкомземагентства у Тернопільській області. Адже попит на послуги, за які тепер платити не треба, найбільший. Це послуги і з отримання витягу з поземельної, і з державної реєстрації земельної ділянки, державної реєстрації земельного акта, відповідно до цивільно-правової угоди або на підставі свідоцтва про право на спадщину, договорів про оренду землі, про внесення змін до них і так далі. Загалом це більше 7 послуг, які визнані урядом, як ті, які мають надаватися на безоплатній основі. За два останніх роки головне управління Держкомземагентства у Тернопільській області задовільнило понад 200 тисяч звернень громадян щодо державної реєстрації земель та ведення їх державного реєстру. Раніше за ці послуги треба було платити кілька сотень гривень. З 11 жовтня цього року вони безкоштовні. За нашими підрахунками, орієнтовна вартість того, скільки потрібно було б заплатити громадянину чи юридичній особі за оформлення державного акта на право власності на земельну ділянку, проведення її державної реєстрації складала за додатково, крім інших видів послуг, які потрібно оплатити, там вартість робіт землеустрою, ще близько 300 гривень. То сьогодні це все надається на безоплатній основі. Стосуються зміни і процедури присвоєння земельній ділянці кадастрового номера. Її удосконалили та спростили. Тепер, аби визначити кадастровий номер, до органів Держкомземагентства може звертатись не лише замовник чи уповноважена ним особа, а й розробник документації із землеустрою. Усе, аби зекономити людям час, гроші та створити зручніші умови, запевняють чиновники.